Дітей дуже багато на нашому будинку. Ну, навкруги одні хащі. Немає навіть самої елементарної пісочниці, лавочки навіть для присісти і якоїсь качельки. Нам не треба багато. Ми трошки... Це твій тато, да, Софія? Старався вкласти їм маленький будиночок, щоб вони літо могли там відпочивати, від того сонця ховатися. Через деякий час, буквально місяць-два, його знищили. Я розумію, що люди зараз у нас такі різні є, бувають, але... Ну, немає якогось такого, не від держави, не... ну, хочеться якоїсь допомоги, звичайно. Тому ми просимо і просили, і хочемо, щоб якийсь був благоустрій для наших дітей. Це наше майбутнє.